Вітаю! З вами Катерина Лазаревич, в ефірі проєкт «Етновіжн». А це означає, що найближчі 26 хвилин для вас найцікавіше про Венді Ворхола, карпатські топоніми, щасливе дитинство та ляльки ручної роботи. Тож розпочинаємо і сьогодні у випуску. Енді Ворхол – всесвітньо відомий митець з українським корінням. Географічні назви Закарпаття, історія та дослідження карпатських топонімів. Ляльки-подушки Олесі Рибалко. Аліса та її країна чудес. Енді Ворхол – митець з українським корінням. Він став ідолом поп-арту для мільйонів. І хоча сам Енді народився на території сучасної Словаччини, за походженням він вважав себе русином. Адже саме так називали себе мешканці сучасного Закарпаття. Побувати на прабатьківщині Енді Ворхола та відвідати музей сучасного мистецтва мали змогу мої колеги з редакції програм словацькою мовою. Однією з родзинок, які створюють особливу атмосферу у нашому місті та вдало доповнюють затишні вулички Ужгорода, стали міні-скульптури. 10-та ювілейна скульптура короля поп-арту Енді Ворхола посіла почесне місце на брамі Закарпатського обласного художнього музею, що на площі Жупанацькій. Погляд мініатюрного Енді, який тримає в руках камеру, спрямований у бік школи зі словацькою мовою навчання. У цьому вбачаємо певний символізм. Адже батьки народженого в США Енді Ворхола походять з території сучасної Словаччини – села Мікова, яке на той час було в складі Австро-Угорщини. Єгородний дом не стоїть. Остала тут як пам'ятка тато студня, а й коли за час Ендіго Ворхола, ким тут жив, та студня була, самозрейме, іна. Дзеска ю такто окрашлили, но, але є як символ, що праве тут са стретавали. Енді Ворхол не, але його мама. Са наказати на том поземку, де са народила Андіова мама Юлія. Потом са віддала до Горнего конца, все прешення. Горний конець на початку до Ворхоли. По-американськи є то Ворхол. Писали польські новинки о Андіові Ворхолові, бо поляці си... Ако умелець. Яко умелець завадський. Новини ми донесли ту, že veľký bahač, umelec z Ameriky, toto, Janko, to tvoj bratrálec a toto, vybavíme ti peniaze, toto všetko, toto, vieš, aký bahatý bude. Nikdy som bahač nebola, nebude mať toto, jaký bahač. Lenže som vedel, že je umelec nejaký, bratranec. Z Ameriky boli tu príbuzní za vami? Áno. Kto tu bol, po jako? John bol. A to je kto? Paul. John, to je brat Či? Andia Ворхолі. Dobrý deň, vítajte oficiálne v Múzeu moderného umenia Endio Ворхола v Medzilaborciach. Som veľmi rád, že ste si v rámci svojho programu našli čas a zavítali na severovýchodný cíp našej krásnej krajiny. Naše múzeum bolo založené ako prvé. Na svete sú iba dve múzea, naše a Pittsburghu. Bolo založené v Pittsburghu trošku neskôr, v tom 94. roku. V živote Endiho Ворхола sa dá ukázať, ako sa dokázal doslova z toho povestného dna obrazy a stať sa neporovnaným kráľom pohádok. Endi sa narodil už v Pittsburghu 6. augusta 1928, študoval tam na Carnegie University, vtedy to bolo taký Carnegie technologický inštitút.
vyštudoval moderný dizajn, ale potom naozaj gro jeho živote figurovalo to mesto New York, pretože tam mal tie svoje najväčšie ateliéry, ten mal minimálne 4 ateliéry, fungoval takýmto štýlom, ako ho napríklad zachytil na týchto zaujímavých fotografiách Billy Rain, fungoval takých 5 rokov, od roku 63 do roku 68. Potom ešte nejaký čas, to bol taký ten dozvuk, ale potom zmenil priestor. Vynikajúci výtvarník, naozaj dobre cítil farby, ale jednak písal divadelné hry, písal knihy, vydával vlastný časopis Interview od roku 69. Mal na konte viac ako takých 60, cca takých 60 filmov, možno 8 až 24 hodinových. Mal to byť kultúrny dom, ale vzhľadom k tomu, že vlastne sa urýchlil proces svojho založenia, nebola iná možnosť, a aby vlastne sa vôbec založilo to múzeum, tak vlastne múzeum zdieľa spolu s mestom tieto spoločné priestory. Teraz sme mali najlepšiu sezónu v histórii za tých posledných 28 rokov. V priebehu dvoch mesiacov sme tu mali viac ako 8000 ľudí. Серед топонімів Карпатського регіону присутні назви, що були дані народами та племенами в різний історичний період. Окрім українських дослідників, їх вивчають і науковці сусідніх країн, що межують Закарпаттям. Так, румунські вчені стверджують, що більшість із них має дакське, себто румунське коріння. Деталі у наступному сюжеті. Мульцрумин він комунітаття de pe malul Tisei și nu ajung până la Ujgorod. Iată, dumneavoastră ați hotărât să vedeți și capitala, așa zisă capitală a regiunii. Ce v-a adus aici? Am fost de mai multe ori, desigur că într-o regiune căutăm cel mai mare oraș, pentru că avem posibilități de documentare, căutăm librăriile în special, căutăm cărți, să studiem regiunea, e o regiune foarte frumoasă în întregimea ei. Am străbătut munții, pe creste, am făcut trasee, am vizitat multe dintre satele și orașele din regiune, dar întotdeauna preferăm să ajungem și în orașul reședință sau capitală a regiunii. Ați fost și pe Hoverla? Da, desigur, am fost de mai multe ori. Am urcat și pe Valea Tisei Albe, dar am urcat și pe dincolo, pe Lazaros Leac, cu diferite grupuri. Toată lumea vrea să ajungă într-o țară pe cel mai înalt vârf. Eu am fost de multe ori împreună cu prietenii mei din Slatina și din satele învecinate. Dumneavoastră sunteți geograf. Da. Cum se explică faptul că aproape toate piscurile și râurile din Transcarpatia au denumiri, eu zic, românești, pentru vest românești? Denumirile cele mai vechi care se păstrează sunt denumirile de râuri și de munți. Toponimele care se păstrează în timp, pentru că denumirile de localități se schimbă prin hotărâri administrative, dar nimeni nu ia o hotărâre să schimbe denumirea unui râu sau denumirea unui munte. Foarte rar se întâmplă asemenea hotărâri. Ele rămân, dar desigur că sunt denumiri și în mai multe limbi, însă sunt apropiate de denumirea originală și... Numițile, dumneavoastră le știți, precis. Da, Iza Neagră, pentru că avem și noi Iza noastră dincolo, ne place să venim și în localitatea Iza, sigur, Apșa sau Apșița, cum mi se spune mai nou, Tisa Albă, Tisa Neagră, multe. Muntele, Iapa, multe, da. Dar în munți, acolo... Apșinescu, Zâmbroaia, sunt foarte multe denumiri care Tâmpa, Trebușeni, localitatea, da, sunt niște firme care au această denumire veche, deși Brusturianca, da, da, da. Și satul trecut acum se numește Brusturianca. Da, da, sigur, și Turbat și multe alte denumiri românești, sunt foarte multe. Despre ce mărturisește acest fapt? Se vede că din vechime a fost o populație românească și desigur că ea a dat aceste denumiri. În timp, raportul
și procentele s-au mai schimbat și desigur sunt foarte multe naționalități și fiecare înțelege mai bine în limba lui, dar sunt multe localități care poartă denumirile românești, de la Merișor, la Apșe, Biserica Albă, Perii Maramureșului, desigur. Și denumirea de Maramureș sau de Țara Maramureșului, care este dată pentru întreaga regiune, de la izvoarele Tisei și până la Hust. Коли дівчатка стають настільки дорослими, аби перестати любити бавитися у ляльки? Мабуть, ніколи, переконалася моя колегиня Віра Коболей, поспілкувавшись з унікальною ужгородською майстриною. Олеся Рибалко серед інших виробів виготовляє цікаві та нестандартні ляльки-подушки. Вони виразні, характерні, а головне – затишні. Як місткиня виробляє іграшки для дітей, вона розповіла у наступному сюжеті. Я дуже зачудована вашими ляльками. Як прийшло? Чи то з народженням внука, чи дитини? Ні, я раніше почала ляльки. Хочеться десь, ну, це таке декоративно прикладне, щось там робиш, щось такое там, ну, тарілки чи малюєш, чи писанки, то, але десь хочеться щось таке намалювати. А де намалювати? Я люблю картини, я не малюю, люблю лише акварельки. Так, щоб не забути, дуже люблю акварельки, та деколи отак сижу та щось там акварельками бавлюся. Практичне, мені треба щось практичне, бо стінами не завішую, а де їх потім дівати? Подушки. Я вирішила малювати подушки. Я потім нашила наволочки і почала розмальовувати подушки. Там якісь квіти, то я вже подарила там і мамі, і комусь. Але потім мені така ідейка, чого подушка може бути у вигляді якоїсь звіринки там, чи якогось ангелика, чи кого, ну, будь-кого. І саме простеньке, просто форма якась простенька, але розмальована. Ну, почалося з того. Але далі не можете вже втриматися, і вже доходить до того, що там, ага, на то можна щось зв'язати, та там щось зробити, чи вишити, чи зваляти. Тому є такі, що мальовані, от хотілося щось таке. Ну, спочатку появилося, мені ся хотіло щось таку нічку намалювати. Воно називається «Ходить сон коло вікон». От така нічка. І я коли так показала, то кажуть, ой, то ти себе намалювала, то щось каже похоже. Ну, котик спить, нічка така. Думаю, ну раз є ніч, значить треба пробудження, треба рано. Рано, ну, сонечко сходить, пташечки співають, жайворонки, ні, ну, щось треба таке, щось пташечки співають, ну, це вже ранок. Значить, має бути нічка і пробудження. Завжди після ночі має бути рано настати, ні, і сонечко. Ну, то так і появляється, бо щось мені хочеться десь колись малювати, а де малювати? От ту я можу малювати все, що хочу. А благо тепер є фарби, я ж казала, тепер в магазинах є все, що хочете, і хочеться попробувати. Є така фарба, така. Та у мене не лише на подушках малюю, а я потім вже там хочеться плаття собі розмалювати, розмалювала плаття. І хочеться такі екоторби є, малювались на екоторби, майки якісь цікаві з тим, а ще коли діти менші були, щось їмся хотіло якісь інакші там. Ну, мама намалює, або Ксеня Михась просить, Ксеня намалює щось там прикольне таке. Ну, дивно. З того іде, все якась щось, одна ідея народжує якусь другу, і там щось хочеться попробувати. От там вже сакура, у мене були 4 пори року. Сакура лишилася. Ну, от сакура намальована, а тут вже пташечка зваляна. Вона вже із шерсті зваляна. Ну, тут вже все додає. Кружевку можна додати, ниточки можна додати. Ну, що хочеться вже мені щось таке. Потім була виставка ляльок до Дня Незалежності. Хотілося мені якихось янголиків зробити. Зато вони у мене такі голубо-жовтих кольорах і такі, щоб, ну, молилися за Україну, за все добре, щоб не було війни, щось мені. Ну, от коли щось таке хочеться, то
щось втілити. Ну, а це вже тепер нове, захотілося вишити. Просто якась коровка. От коровка ще коли сміялися, каже, ти там такі цітечки файні зробила. Ще й свіночок є. Коробка вишита. А тепер роблю того зайчика. Буде зайчик, теж спочатку вишиваю. Робиться заготовка, туловище вишиваю, потім шиваю. Далі вже підбирається тканина. Деколи є так, що вижу тканину, щось мені любиться. От якийсь такий цікавий колір або цікава фактурка. І вже щось, що швидко з неї зробити. То вже потім буде голова, будуть руки та й майте. Іграшка-подушка, бо я завжди роблю. З одного боку є лицева, з другого не є. Ну, то я знаю, може пообніматися там десь. Кожна рейка ваша має свою історію. Ну, навірно. Там ззаді вас совушки є такі, мама із совенятками. Там то, ну, то теж, бачите, малюється. Хочеться щось намалювати, якісь кольори попідбирати, щось таке. Я знаю, і різні, я всякі вже робила. У мене йде такими етапами, колись писанки, але колись, ну то, що надоїдає, але одну і ту саму роботу робити дуже довго, втрачається якийсь такий, пропадає той такий ентузіазм, хочеться що щось друге. Що коли ви змінюєте жанр? Щось новіше. Я вже, знаєте, коли хтось, навіть художники, коли малюють, кажуть, от ви, вона у вас така очима, от ви її таке, якби вона, ви привикаєте до неї. Ну, і треба відійти, хоч на день-два може її залишити, а потім подивитися, і ви як новим поглядом там щось увидите, щось, якісь недоліки, щось, що треба доробити, або щось не замучити головне. Бо деколи так є, що робите, все щось треба додати, все щось, а вже замучити може бути перебор. Головне десь вчасно зупинитися. Так. Ну, але то якраз добре, бо із одної роботи треба переключитися на другу. І, як то кажуть, відпочивати треба як? Переключитися на другу роботу. І тоді ви відпочиваєте, бо з душою робите щось нове, інакше, і загоряєтеся чимось, ідеєю. Мені просто любиться шукати якісь різні техніки і пробувати. Мені цікаво щось пробувати. Так, як я вам казала, плаття собі розмалювала. Мені все захотіло плаття з ромашками. У мене плаття з ромашками. Захотілося плаття з соняшниками. Я дуже люблю соняшники, плаття з соняшниками. Це вже друга техніка, це батік. Воно вже ну, така інакша техніка. Я вже і занавіски такі робила з соняшниками. Ну, раніше не було такого, фарб не було. А тепер, як кажуть, дорвалася впустити мене в магазин. І щось хочеться вдома пробувати, експериментувати. Так що, ну, є де націлитися. І продовжувати щось. Автори наступного сюжету запрошують нас до особливої країни щасливого дитинства. Саме там уявно мешкає 9-річна дівчинка на ім'я Аріша. Мати дівчинки робить для своєї дитини світ навколо яскравим, особливим та різноманітним. Напевно, інакше і бути не могло, вважають мої колеги з редакції програм німецькою мовою. Карантин закрив нас усіх по своїх домівках. Особливо складно залишатися вдома дітлахам, які звикли спілкуватися із своїми друзями, а також які надзвичайно рухливі. Але все-таки є діти, які мають особливий погляд на життя, і з однією такою дівчинкою я сьогодні хочу вас познайомити. Hallo. Hier bin ich. Wie geht's? Danke. Alles klar? Ja. Keine Hand? Keine Hand. Nichts? Coronavirus. Herzlich willkommen. Ja. Аліса та Аріша запросили мене сьогодні до своєї країни див. І знаєте, коли я дивлюсь на маму Аріши, мені здається, що переді мною справді та сама Аліса з країни чудес Льюіса Керрола. Тому що донечка Аліси живе у магічному світі, який їй збудувала її мама.
світі, де навіть комахи мають свій готель. Але справжнім дивом для Аліси було народження її донечки, яка прибула у цей світ з німецькою пунктуальністю. Deswegen muss Deutsch ihr zweites Ich sein. Ungefähr 10 Tage vor der Geburt von Arina habe ich mir den Zeh gebrochen und mit Gips musste ich dann nach Wien. Es war ein Schulprojekt. An diesem Schulprojekt musste ich noch teilnehmen. Das war irgendwie Abschlussabend. Ich habe alle Sachen mitgehabt in der Hoffnung, dass Arina in Wien zur Welt kommt. Aber nein, diese deutsche Pünktlichkeit am 22. Juni wollte sie zu Hause in der Ukraine in die Welt kommen. Хоча Аріша не народилася в Австрії чи Німеччині, дівчина з народження розмовляє німецькою. Das war wirklich sehr komisch. Also die ganze Familie hat mir gesagt, das Kind versteht kein Wort. Sie antwortet nicht. Aber ich war auch sehr stur. Ich habe mir gedacht, zweisprachig aufzuwachsen ist eine sehr gute Investition in die Zukunft von Arina. Und irgendwann begann sie mich auch zu verstehen. Вперта, допитлива, як її мама, Аріша безстрашно підкорює великий невідомий світ. Die Schule war interessant. Ich war in die österreichische Schule und in der deutschen Schule. Und wo ist besser, in der deutschen Schule oder in der österreichischen? In der deutschen Schule. Und was hast du dort gemacht, wenn du ohne Mama dort war? Ich vermisse seine Mama, aber ich halte durch. Die letzte Schuldirektorin aus Deutschland hat gesagt, sie bewundert mein Kind, weil sie gleich von der ersten Stunde an sich integrieren konnte. Sie geht in eine Klasse hinein, setzt sich an die Schulbank und sie ist dort Schülerin, fertig aus. Німеччина та Австрія – це лише маленька частина світу, який побачила 9-річна дівчинка. Вона побувала в 32 країнах світу. І першу мандрівку здійснила вже в 4 місяці. Und dann waren wir durch ganz Europa gereist. Auf allen möglichen Fahrradtouren war sie mit, weil wir hatten so einen Rucksack und so einen Kindersitz, Fahrradsitz. Also sie war immer mit, sie hat immer Steine im Mund gehabt und Sand, sie war immer dreckig. Und sie, war sie auch zufrieden damit? Sie kennt nichts anderes. Wir haben unsere Tochter an unser Leben angepasst. Sie geht im Regen wandern, sie fährt tagelang mit Bus, sie kann auf dem Boden schlafen, im Bus, im Zelt, im schönen Hotel, mit Hund, ohne Hund, das ist egal. Найекстремальнішою виявилася для всієї сім'ї спільна подорож до Сантьяго де Компостела. Das war eine Fahrradtour von Frankreich durch ganz Spanien. Das war die erste Klasse der Schule. Sie hatte alle Hefte mitgehabt und Lehrbücher. Und in diesem Anhänger hat sie Hausaufgaben gemacht während der Fahrt. In einem Schlafsack umgewickelt, 14 Tage durch Europa. Аріша вірить, що її мама – найкраща в світі, адже вона дозволяє Аріші будь-які дитячі пустощі. Wir machen eine Blödsinn und fotografieren sich und machen Tattoos, färben die Haare. Wir haben gemacht ein Sockentheater. Hallo, Mrs. Socken. Hallo, Mr. Strumpf, wie geht es Ihnen? Gut. Das letzte Video war, ich war die Mama, ich habe sich in die Mama umgekleidet und Mama war der Papa und wir haben getanzt. Who took the cookie from the cookie jar? Who took the cookie from the cookie jar? За словами маленької Аріши, більшість ідей для ігор вигадує її матуся. Мама sucht die Idee und sagt mir, wer ich will das machen. Und du willst überhaupt? Ja. Das war immer schon mein Traum.
so eine starke innere Beziehung mit meiner Tochter aufzubauen und ihr das zu geben, woran sie sich in Zukunft, auch wenn sie alt ist, erinnern kann. Zum Beispiel, dass sie etwas mit ihrer Mutter gemacht hat, was kein anderes Kind mit ihren Eltern macht. Таким є життя маленької Аріши з країни чудес її матері, у якій щодня відбуваються нові дива. І якщо ви хоча б на мить сюди потрапите, вам може навіть статися, що тут безсумнівно всі звірі та птахи розмовляють. І десь тут точно росте чарівний гриб, з'ївши шматочок від якого, ви перетворитеся знову на дитину. Все одно, скільки вам років, найщасливіші люди завжди залишаються дітьми в їхніх серцях. На цьому випуск проєкту «Етновіжн» добігає свого завершення. А про те, як і чим живе багатонаціональна спільнота нашого краю, ви дізнаєтесь уже за тиждень наступної суботи. Я бажаю вам гарного настрою та лише хороших подій у вашому житті. Бережіть одне одного та будьте здорові! З вами була Катерина Лазаревич, і ми побачимось за тиждень.